На умовній зупинці маршрутного таксі по напрямку Київ-Прилуки, що поруч автостанції, група пасажирів спокійно чекає свого відправлення. Проте, що буквально кілька днів тому на станції метро Чернігівська у Києві невідомі молодики у чорному створювали проблеми із виїздом автобусів по даному маршруту, люди навіть не чули. Ні, ми машиною завжди їздимо, тому... Їхала сюди в неділю. Нормально, десь в обід з Києва виїжджала, ну проблем не було. Ну так, черга чоловік 20 була, але її розгрузилось. Все нормально. Не застала таких проблем. Вже безпосередньо із автостанції, маючи на руках квиток, автобуса до Києва чекає інша прилучанка. Жінка пояснює, проїзд до столиці через касу коштує дорожче. Проте такий шлях надійніший. Все тому, що минулого тижня вона стала свідком транспортного колапсу на Чернігівській. Я там була, міліція всіх запретила, там стоять маршрутки. У кого ліцензія не було, у кого незаконний був, мабуть, там щось було. А коли це було? Який це був день? У п'ятницю. І ви тепер вирішили з автовокзалу брати квиток? А потім нам сказали, йдіть в автовокзал, там купляйте і йдіть, тому що не буде діла. І так ми приїхали в автовокзал, купили 159 гривень, 45 копійок білет. Самі водії маршрутних таксі запевняють, звична схема руху по маршруту Київ-Прилуки в силі, а пасажирам нема за що хвилюватися. Працює все в штатному режимі, без збоїв. Ціна стабільна 120 гривень. 120 гривень. Враг розбит, побіда за нами. Про якого ворога йде мова та яку перемогу вдалося одержати, на камеру прилуцькі перевізники не говорять. Обмежуються мовними абстракціями. Я виходний тоді був, я чув таких, да? Не слишно. Так, да. А що хлопці казали? Ми розкажемо. Люди панікуючи, якісь рейдерські захоплення говорили були в Києві. Із Чернігівської не можна було доїхати, з Дарниці купляли білети за 160 гривень і їхали на Прилуки. Було таке? Було. А коли було? На тому тижні. А з чим пов'язано, знаєте, не знаєте, якісь чутки, можливо? Деньги хотіли. Хто? Рекетери. Хто? Які рекетери? Ну як які? Які хотіли. Нас завжди ділять із мухи слона, ви знаєте. Стакан стоїть, в стакані вода, і вже в ньому куря. Вже без камери водії діляться. Продовж минулого тижня на станції метро Чернігівська група молодиків спортивної статури вимагали у них так звані відкати за перевезення пасажирів, мотивуючи свої дії тим, що маршрутні таксі здійснюють посадку пасажирів у невстановленому місці. Впродовж кількох годин люди не могли виїхати до Прилук. В результаті дехто купляв квитки на автостанції Дарниця, дехто чекав завершення конфлікту. Схожу інформацію у соціальних мережах діляться й прилучани, що стали свідками транспортного свавілля. Ситуація навіть зацікавила центральні засоби масової інформації. Таку от посилену увагу до перевізників самі прилучани пов'язують із моторошними аваріями, що сталися напередодні на Житомирщині. Вони й самі не завжди відчувають безпеку при русі на маршрутному таксі. Дуже часто водії маршруток їдуть необережно. Півдороги говорять по телефону, півдороги жують бутерброд, півдороги із своїм товаришем біля себе говорять. Інколи навіть трохи й боязно їхати. В маршрутках в Європі скрізь паски безпеки у пасажирів. У нас цього і близько немає. Звичайно, ніхто безпеки не відчуває. На сьогодні сполучення Прилуки-Київ у місті є найзатребуванішим. А коли є попит, буде й пропозиція. Кожної години із умовної зупинки біля автостанції відправляється мікроавтобус на столицю. А водії навіть надають послугу збір пасажирів по місту. Прилучани звикли до такого транспортного комфорту, а тому будь-які зміни сприймають вороже. Хоча не приховують, 120 гривень за таку відстань якось дороговато.